тим самим, то, що вони мені той раз це розказували. То ви вважаєте, що це така схема недавання землі, чи, наприклад, справді якась помилка, чи вони домовились між собою, чи які? Свою точку зору, скажіть. Ну, моя точка зору така, що просто ну, олігархи зайняли цю землю, не хочуть її віддати. Тому що на сьогоднішній день по Калинському району треба забрати. І за 90 тисяч гектарів треба забрати 2,5 тисячі гектарів і дати АТОшку. АТОвцям просто не дати роздати цю землю. Вони не хочуть, тому що це є земля, яку, ну, які заробляють мільярди, там, мільйони. Ну, по большому счету, ні одного гектара там не обробляється під досвідку. Як вони там пишуть, ми там досить останемося, ми там... На самом деле, там все. А чим там займається? Просто всі. А хто має права там пишуть? Ну, вони там мають права, ну, але... Ну, все убиточно, колгоспи розвалюються, ні зарплати немає, нічого нема. Ну, от у нас, допустим, на селекстанції 5 тисяч гектар. Колгосп убиточно. Нема. Як може з 5 тисяч гектар бути убиточно? Як 300 гектар з 5 тисяч, 300 гектар, то сам не може дати. Сьогодні фермерські господарства наоборот мають зв'язку. Конечно, конечно. От подивіться на цих людей. Ще не приїхали ранені, вдови не приїхали, тому що їх нема. Подивіться на цих людей. Це ці люди, які воювали, які захищали. Я 400 років, 400 років, по 18, по 17. 3,5 роки відбув там. Ці хлопці так само відбули там, провоювали. Зараз які хлопці воюють, які в списках ці. І ми що, не маємо права? Нам гарант дав цю землю. Нам держава дала цю землю. Так як любому українському. А ройки і колетники забирали. Так. Понимаєте, чи ні? Ви ж не розказуєте, їхні діти воювали. У нас є тут в списках людина, яка не має ног, не має очей, не має того, він не може тут бути. І я тут так казав про нього, він є в цих списках. Є ті люди, які зараз в окопах воюють. Ви казали, що є якась інформація, що місцеві чиновники зараз до АТОвці отримують. Ви розумієте? Ну давайте візьмемо так. От. Я прошу, щоб дали список, хто отримав. Так. Хто отримав? Вони не дають. Ми хочемо побачити, хто із цих списків. По АТО, так? Да, по АТО. По цих списках, хто подавали. Хто отримав? Тому що ну, нам цікаво, хто отримав ці землі, тому що ну, є люди, які теж ще воюють, які теж може замість них стануть отримувати. У нас із Калинського району там що? 1700, по-моєму, тисяч, скільки там, по-моєму, 200 чи скільки чоловік отримали. Остальні всі не мають землі. І мені тут зараз розказують, що ми їх всіх обезпечили. Ви обезпечили кого? Ви обезпечили там, де є земля запасу? Так, стільки землі запасу нема по всій Україні. Вони сьогодні бояться дати, допустим, цей кусок землі, тому що вони розуміють, якщо вони дадуть на селекстанції землю, значить завтра візьмуть в Корділівку, завтра, тому що скажуть, ви дали там. Білі церкві дали. Раз хлопці приїхали, забастували, другий раз теж Академія аграрних наук. Але там дали. Дали 250 гектарів, хлопці отримали, все нормально зробили. І так правда? Тоді, а тобі ви ще не вимагаєте, щоб люди зрозуміли? Ми вимагаємо, щоб вони дали нам землю. Вирішили всі питання по цій землі. П'ятий рік ми боремося з цим. Ми з людиною з першого дня, 16-го року. Ми п'ятий рік. Ну, хлопці, там хлопці, які ми постійно їздимо. Я втомився їздити, я втомився тратити свої гроші. Хлопці втомилися кидати собі, забирати і їхати туди. Ви розумієте, чи ні? І нам постійно розказують одно і те. От що сьогодні розказали, оце нам постійно одне і те ж нам розказують. Тому я об'являю голодовку. Я буду тут, поки не прийде губернатор, поки не вирішиться питання. Ні, пусть сюди приїдуть ройки, пусть приїдуть колесі, блядь. У мене сахарний діабет. Я інвалід другої групи, інвалід війни. І тому я об'являю голодовку. Я втомився 5 років, тепер хай вони їздять. Якщо зі мною щось станеться, ну то їхня вина.